Вітаю, це Західне новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про те, як затриманий на хабарі посадовець Львівської мерії виявився законспірованим сепаратистом із проросійськими поглядами. Це історія із карколомними сюжетними поворотами. Днями співробітники СБУ затримали на хабарі управлінця Львівської міської ради 28-річний Георгій Корнєєв. Тимчасово на декілька днів очолив управління охорони історичного середовища Львівської міської ради, поки його начальниця була у відпустці. І цей щасливий момент своєї кар'єри молодий чиновник вирішив монетизувати максимально. Як повідомляє обласна прокуратура Львівщини, Корнєєв вимагав у підприємця $1500 за погодження технічної документації за перепланування приміщення під магазин. Ну а далі майже за Гоголем відбулася трагедія маленького чоловіка. На свою власну шинель чиновник Корнєєв так і не заробив, бо його взяли на гарячому і вже навіть обрали запобіжний захід тримання під вартою і з правом внесення застави на суму 155 тисяч гривень. І в міській раді Львова теж уже відреагували. Як заявив перший заступник мера Львова Андрій Москаленко, управління охорони історичного середовища повністю перезавантажать, на посаду керівника проведуть конкурс, ну а хабарника і зрадника, цитую, уже звільнили. Ну і з хабарником нібито зрозуміла ситуація, чому таке формулювання, але чому йдеться про зрадника. І тут перед нами відкриваються дуже цікаві сторінки біографії Георгія Корнєєва. Журналісти Західнет, наші колеги, виявили, що раніше Корнєєв дотримувався комуністичних поглядів, публічно виступав за федералізацію України і навіть за поділ нашої держави. От в інтерв'ю російським пропагандистам він наче за ФСБшними методичками розповідав про створення так званої Галицької республіки. Такі погляди та ідеї Корнєєв поділяв ще у 2015 році, коли він сам був студентом Львівської політехніки. Інтерв'ю з ним тоді опублікувала пропагандистська російська агенція «Ньюсфронт», що базується в окупованому Криму. Цікаво, що з офіційного YouTube-каналу «Ньюсфронту» це відео вже видалили. Втім, на російському сервісі «Рутюб» можна знайти копію цього відео 9-річної давнини із новорічним випуском програми «На самом ділі», де й фігурує Георгій Корнєєв. І під час розмови по відеозв'язку тоді майбутній львівський чиновник міської ради спілкувався із ведучим Сергієм Веселовським, пропагандистом, який жив у Криму і був відомий своїми проросійськими поглядами ще до анексії півострова. Звісно ж, уся розмова тоді відбувалася між ними російською мовою. І Корнєєв розповідав, що мешканці Львова нібито із сумом зустрічають Новий рік, оскільки вони, цитую, очікували Європу, а отримали повну розруху. Нагадаю, що цей діалог відбувся після подій Революції Гідності, після анексії Росією Криму і після початку війни на сході України. Отож, у ході розмови львів'янин Корнєєв стверджував, що галичани нібито легко погодились би стати окремою республікою у складі федеративної вже України. Ну, за прикладом, як він каже, терористичних організацій ЛНР-ДНР. Звісно, терористичними він їх тоді не називав. Це вже ми тут від себе додаємо. Далі Корнєєв підтримав ще одну тезу кремлівських методичок, заявивши, що націоналісти зі Львова підтримують нібито нацизм і ідеї Гітлера, і обізвав патріотів холуями і пристосуванцями. Ну, а такі словечка, звісно, дуже полюбляє російська пропаганда. Отож, відпрацював тоді Корнєєв на Кремль абсолютно чітко і відкрито. Невідомо тільки, чи робив він це згідно із своїх якихось внутрішніх переконань, ну, чи тут зіграли якісь фінансові чинники. Ну, а ще цікаво, чому канал російської пропаганди на Ютубі пізніше видали в ту розмову і чи просив про це Георгій Корнєєв росіян особисто. Ну, наприклад, коли його кар'єра в міській раді пішла вгору, і він вирішив, що такі відео для нього можуть бути шкідливими. Відповідь на це питання може з'ясувати СБУ. Сам же Корнєєв вигадав цілу легенду, чому він виступав на каналах російської пропаганди. От у себе в соцмережах він вчора увечері написав таке, що виявляється, він хотів законспіровано увійти у середовище львівських сепаратистів і агентів Кремля з надією їх потім здати у відповідні органи. У своєму дописі Георгій згадує якусь таємничу Юлію і вигадує інші дивні причини своєї поведінки.
Однією з умов зустрічі з ними було дати лайтове інтерв'ю журналюзі Веселовському. Звісно, воно не було, на їх погляд, цілковито лайтовим, і з якоюсь підозрою вони вирвались з гачка. Юля від зустрічі відмовилась, а на зв'язок вже не виходила. Йти з тим, що в мене було на той момент в правоохоронні органи, було безглуздо і безсенсовно. У цьому дописі Георгій Корнєєв також намагається підкреслити свої патріотичні переконання і навіть згадує, чи швидше вигадує, свій намір вступити до Української Галицької партії. Отож, Георгій Корнєєв спочатку намагався стати агентом Штірліцем, це йому не дуже вдалося, в місцеву політику його теж не взяли, і тоді він пішов працювати у мерію Львова, щоб охороняти архітектурну спадщину давнього міста. Ну і уявляєте, його таки взяли на роботу у відповідне управління. І чомусь ніхто там і не помітив його минулих дописів у російській соцмережі ВКонтакті і також у Фейсбуці, де Корнєєв співчував загиблим одеським сепаратистам, поширював шарія і також пропаганду комунізму. Якби наш гоголівський персонаж не погорів на хабарі, то, можливо, і досі ніхто б і не довідався, чим він дихає, які погляди має насправді. Цікаво, що на своїй роботі у Львівській міській раді Львова нібито ідейний комуніст Корнєєв займався декомунізацією. Тепер він заявляє, що він був одним із перших, хто взявся за справу перейменування вулиць у Львові. Є напис «Українська Радянська Соціалістична Республіка». Цей напис підлягає декомунізації. Хто тут тоді виходить пристосуванець? Львівські патріоти, які зараз перебувають під кулями на фронті, чи сам Георгій Корнєєв? Хоча пристосуванство – це не кримінальний злочин, а от за все інше Георгію Корнєєву доведеться таки відповісти перед законом. Ви дивилися «Західні новини», до наступних зустрічей.